найтемніший час перед світанком. Глупа ніч наче згущує свою пітьму перед тим, як поступитися ранку. Вже замовкли гучні цвіркуни, спить Іудея. Затих Єрусалим у чеканні рожевого сяйва за гори Гархай Зайтин, що нависла над містом. Тільки в будинку, що біля овечих воріт, метушня. Анні, дружині Іоакима, прийшов час родити. Неплідна хіба може принести дитину? Хіба ж неродюче вродить? Та в Бога все можливо. Для нього немає перешкод. Народжує Анна, народжує диво дитину. Старець страждає за жінку, заломлює руки, аж ось пискнуло, заплакало. Батько полегшено зітхнув, зникла напруга у грудях, серце заспокоїлося, скінчилося страждання. Жінка принесла дитя. Схилилася Анна до дівчинки, перше годує, і не може намилуватися маленькою на її руках, не може диву не дивуватися. Тож розчулена, зі сльозами радості почала вона вигукувати до неба. Заспіваю пісню Господу, бо Він змилувався наді мною та позбавив мене від наруги ворогів моїх і дарував мені плід справедливості своєї. Хто сповістить синам Рувимовим, що Анна годує груддю? Слухайте, слухайте, 12 колін Ізраїля. Анна годує груддю. Праведна Анна – щаслива мати. Вона нарекла дівчинку Мар'ям, тобто господиня, повелителька. А яке ще ім'я могла дати їй Анна, окрім імені Марія, якщо все, що супроводжувало появу дитини, сповіщало про єдине? Народилася велика поміж жонами, прийшла у світ цариця. 6 місяців пройшло, як з'явилася на світ дівчинка. Анна не втрималася від бажання подивитися, чи встоїть її донечка на землі сама, і поставила маленьку на підлогу в хаті. А Марія раптом не тільки стала на ноги, а ще й пішла, самостійно і впевнено. На 7 кроків віддалилася від матері, а потім повернулася в обійми неньки. Рада схопила донечку Анна, та й заклялася, що не буде свята дитина торкатися грішної землі, аж поки не прийде час виконання обітниці. Праведна Анна не могла натішитись дитиною, але обітницю Богу, який звільнив її від наруги, треба виконувати. Що мали чинити засмучені батьки? Настав час розлуки з улюбленим дитям.
та Анна принесли дівчинку до храму. Діви, що служили при храмі Господньому, вийшли із запаленими світильниками для урочистого моменту посвяти і супроводжували дитя. Тут, на святій землі, Анна вперше опустила Марію додолу, і та пішла. Вона йшла наче на поклик. Трьохрічна дитина здіймалася по високих сходинах до місця благословення і святого служіння, куди далеко не кожному можна було входити, а вона йшла, бо туди кликав її Бог Отець. Туди супроводжували її ангели. І десь у минулому залишилися земні батьки, які не знали, чи їм радіти за доньку, чи тужити в розлуці. Що це було за диво? І як його мали зрозуміти мудрі священики та книжники храму? Хіба що вклонитися маленькій, яку Господь обрав матір'ю Спасителя світу. Марія зовсім малою залишилася на виховання у храмі Господньому. Літні батьки вимушені були віддати свою дівчинку у храм заради обітниці, яку принесли у печалі бездітності, присвятити майбутнє дитя Богові. Дитина залишилася серед чужих людей, але тих людей, які служили Богові. Їй довелося з трирічного віку навчатися великому мистецтву святості. Пізніше діви, що перебували при храмі в особливій ритуальній чистоті, опановували ремесло, допомагали у прибиранні храмової площі. За традицією, саме цим дівчатам довірялося створювати багряну завісу, що мала закривати двері святої святих, особливого сакраментального приміщення храму. Ця завіса ткалася зі спеціальної пурпурної нитки, яку від початку до кінця виготовляли під пильним наглядом священників. Саме цей послуг мала нести Марія при храмі. Вона пряла нитку з фарбованої вовни. За переказом, до дівчини сходив ангел Божий, який навчав її святому письму. Саме тоді вона почула провіщання пророка Божого Ісаї: «Діва зачне в утробі і народить сина». Відвідини ангела стали відомі первосвященнику Захарії. Він побачив у Марії особливу обраницю Божу, про яку сповіщали давні пророки, що від неї має народитися сам Месія. Поки Марія перебувала у храмі, померли її батьки. Їх поховали без неї, оскільки дівчата при храмі не могли торкатися мертвих. Поховали Іоакима, а потім і Анну, у родинній усипальниці в Гефсиманії. Так у ранньому віці перетерпіла гірке сиротство та, яка пізніше зцілюватиме душі всіх самотніх і полишених людей, і стане матір'ю, розрадницею та заступницею всіх сиріт. Що думка про свою безпорадність, своє одиноцтво серед людей мала ще сильніше пригорнути серце Марії до Бога,
у якому тепер були її доля і її щастя. Дівчина, розквітаючи, перебувала у служінні Богу. Її краса викликала в оточуючих захоплення, і, мабуть, чимало порубків поглядало на красуню. Але вона навіть і не думала про одруження, про земне кохання. Все це здавалося для неї неможливим. Марія була незнаним до того часу на землі втіленням духовності і чистоти. Між тим діві належало стати матір'ю, адже за іудейським звичаєм усі мали одружуватися і народжувати дітей. Що ж їй робити? Мабуть, із цим питанням діва звернулася до первосвященика, і той вирішив спитати волі Божої. Божий промисел уже створив при святій діві такі умови життя, за яких дівоцтво її залишалося непорушним, але при цьому вона мала народити. Велика таїна низкою чудесних подій почала справджуватися у надзвичайних обставинах. Thank you.